З документами на житло, але без ключів. У Павлограді переселенці вже 3 місяці не можуть заселитися у свої квартири. Хто здав непридатний для життя будинок і чому люди ризикують залишитися на вулиці, розбиралася Олена Мендалюк. Колишній гуртожиток одного з промислових підприємств реконструювали на гроші меценатів із Німеччини. Ремонт тривав 3 роки і коштував майже 15 мільйонів гривень. Урочисто соціальний гуртожиток відкрили 26 червня. Міський голова вручив ордери на житло. Людмила Павленко показує документ. Разом із 7 дітьми вона має право заселитися у квартиру. Однак уже 3 місяці жінка не може отримати ключі. І в будь-який момент сім'я ризикує залишитися на вулиці. Агентство вже квартиранта знайшло на ту квартиру, в якій я проживаю. День на день я повинна вибратися. А кому я треба? 7 дітьми. Ну кому я треба? Діти у школу ходять тут. Тетяна Маліванець також виховує 7 дітей. З родини вона переїхала у Павлоград із Луганської області. Живе в орендованих квартирах і так само, як і Людмила, кілька місяців чекає на ключі. Ми заходили, смотрели, все достойно, все прилично. Ну, говорять, нет подключення к електросети. Вот ключи не дают в связи с не подключено к электросети. Мы надеемся, мы верим, нам обещают. Мы вот, да, хорошо, мы подождем. Опять вот на понедельник нам обещают ключи. Ну хорошо, мы подождем до понедельника. Я не знаю еще до какого числа нам придется ждать. Чому ворочисто відкритий будинок? Для переселенців люди вже 3 місяці не можуть заселитися, запитати нікого. Побачивши знімальну групу подробиць, керівниця місцевої ЖЕКу зачинила контору. Уникає камери і міський голова Анатолій Вершина. Спілкуватися з журналістами уповноважив начальник управління житлового господарства Павлограда. Він пояснює, заселити людей не можуть, бо будинок ще не здали в експлуатацію. Будинок перевірили, введено, але електроенергія не запитана. Не питайте дату, тому що я не можу гарантувати, що РЕС там якісь ще зауваження не несе. Однак чому людям видали ордери, якщо будинок ще не придатний для проживання, ніхто не може пояснити. Переселенці звернулися по допомогу до правозахисників. Якщо говорити про порушення, то прежде всего це порушення прав людини. І порушення, прежде всего, і закону на інформацію. Тобто люди повинні були отримати повну, вичерпуючу, об'єктивну інформацію. Во-первых, об условиях їх там заселення, чому саме ці сім'ї були вибрані, чому саме така жила площа предоставлена, какова буде квартплата. Тож, поки юристи готують скаргу до прокуратури щодо порушення прав міськрадою, люди сподіваються, що їм нарешті видадуть обіцяні ключі. Олена Мадалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область.